музика нашого краю. Програми гарні. Музика нашого краю. Програми гарні. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь Галкліп. Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». У Копишинцях на славній гусятинській землі відбувся третій міжрегіональний конкурс гумору та сатири «Грицева шкільна наука». Наша творча група побувала на гала-концерті конкурсу, і зараз до вашої уваги «Грицева шкільна наука». Три очима оператора Романа Савуляка. Розкажу вам про бабусю, що з далекого села у великому містечку до секс-шопу забрела. Сумки складує в куточку, потирає руки, підозріло поглядає на заморські штуки. Питається продавщиці: «А скажи, не бого, ніяк баба не второпа, що воно й до чого?» «А, це, бабцю, таке діло, якби вам сказати, може в деякій потребі діда заміняти». Баба сплеснула руками: «Що й таке буває? Ти-ти-ти! Ще кожна штука свою ціну має!» Роздивилась досконально на заморське диво, підійшла до продавщиці і мовила грайливо: «От спасибі тобі, доню, мене просвітила, не бачила іще баба отакого дива. От ці, каже, що в куточку дорогі принади, то були ж лищики в нашого голові слі ради. А оце, що поряд меншенького росту, то було, як в нашого покійного голови колгоспу. А оце ж, о, електричне, як Петра сусіда. А оце ж за троячку, як у мого діда. Жаль, що він не добачає, то вже не чує, то прийшов би подивився, що воно коштує. А то ж і досі лається зі мною, що я була колись загуляла з нашим головою. От так, колись котра жінка візьме загуляє, благовірний підслідкує, одну її лає. І лається окаянний, кричить до гарячки, бо в самого оте діло варте лиш троячки. У мене приємні дуже враження, тому що приїжджають нові люди, десь одні другим переказують, що є такий фестиваль, тому що ми ще не можемо вийти на широкий загал такий, щоб по всій Україні знали, хоча будемо намагатися це робити. Я от дякую ТВ4, що ви нас рекламуєте, що ви показуєте, даєте інформацію, що таке відбувається, і люди десь дивляться, одні другим переказують і приїжджають. Звичайно, географія з кожним фестивалем збільшується, і ми надіємося, що ми переростемо у всеукраїнський фестиваль гумору і сатири. Іноді мале туди стромляє свою пичку, куди йому зовсім і не слід. І що мене за дитинства цікавило, так оце й тепер чудно. І гуси було пасеш, і додому прийдеш, і мати тебе спати покладе, а в голові та думка, мов сверлом, так і крутить, так і вертить. А про що? Я все думав, усе гадав, чи є в попа штани. Як зустрінеш, де було нашого попа на вулиці, ну так руки сверблять. Ну, до того сверблять підбігти, підняти рясу і хоч одним оком глянути, чи він у штанях. Прийдеш додому, була: «Мамо! Ну! А це у нас у попа стане є? Дурний! Так аж сльози на очах забринять. Тут так хочеться дізнатися, а вони дурний. Ну, хай дурний! Хай, але ж хочу знати, та й квит. Ма, но!» «Мабуть, у нас у попа станів немає. Бо якби були, то він би такої спідниці, як у вас, не носив. Та й дурний же ж ти який! Та чи ж тобі не однаково?
чи є у попа штани, чи немає. Ага, однаково. Нема, мабуть. Гетьман твердо вирішив, що у попа штанів нема. Бо он тато в штанях, так вони ж спідниці не носять. А я хоч і без штанів, так я ж малий і помилився. І дізнався про це незабаром. Якось раненько жену в поле гуси, а чітчин одарчин по нас гукає: «Остапе! Бізи сюди, сось, і сказу!» Аж залопотів і гуси кинув со. А у нас у коморі побогі стани висячі. У цора нас Іван та Омельтів Михайло нашого попа у пріськи застукали. Так він там стани забув, а вони забрали, принесли. «Покази, я тобі гудзика дам. Ага, замкнені ти бере. Ну хіба в попа стани є? Ну да, з'є. Якби з не було, то не замов би їх у пріськи. Ти диви собі, думай, у попа штани є. А навіщо ж йому спідниця? Ага, пригнав гуси додому. Мамо, а я усе знаю. У попа штани є, а сон він спідницю носить. Так то соб не видко було, як от пріськи тікать, що він там стани забув. Ну і били ж тоді мене. Молодий мотоцикліст мчить, як виход через міст. Гудкотить мотоциклет, як старе корито. А назустріч старшина. «Стій!» кричить сердито. «Ви куди так летите? Спішите у могилу?» «Ні, до ЗАГСу я везу матю свою милу!» «Що?» питає старшина. «Я не бачу моті!» «Значить, випала з сідла десь на повороті!» В житті, крім бізнесу, є ще інші справи, і треба трохи розворухомити наші копеченці, придумати якийсь фестиваль. Якось так Романові Сагайдаку спало вдала назва «Грицева шкільна наука». Тут же ж згадали про Драпака Грицька і поставили його перед фактом, що ми хочемо організувати фестиваль «Грицева шкільна наука», підвівши під те, що «Грицева шкільна наука» і «Гриць Драпак» дуже споріднені в своєму розумінні поняття, і запросили його бути головою журі, бути головою фестивалю. Починали практично з нуля, але третій фестиваль, судячи по всьому, він вдався. Людям подобається, нам подобається. Думаю, що цей фестиваль вже засвітився по всій Україні. До нас з кожним роком приїжджають учасники все з більше областей. Ми надіємося продовжувати його. Ще високо в літнім небі гарно сонце гріє, ще на смітті гордий півень уряжено біє, ще далеко до вечора полем'я дро грає. Він за милою у дірку під тином заглядає. Заглядає і щепче. Утоплюся. Увійшуся, мила, через тебе жити більше вже не можу, не маю спокою. Куди ходжу, тебе бачу усе перед собою. Чи серед дня ще ясного, чи темної ночі, бачу твоє біле личко і карі очі, оті коси шовкові, брови з обсамиту, через них блукаючи я ходжу по світу. Умираю, як почую твій прекрасний голос. Вірте, не сплю, добрі люди, цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просиджу. Тебе, моє голубонько, де не гляну, вижу.
Кажу тобі, райська квітко, як без тебе жити краще мені молодому в сирій землі гнити. І так буде. Не даш руки, мене вже немає. Моє серце більш нікого, крім тебе, не знає. Ангелі, скажи ж слово, що буде, хай знає. Коли згідна, то живу, а ні, то вмираю. Ну, у дівчини була ангельська душа. Знаєте, бо кажуть, дівчат поганих нема. Тільки не знаю, де беруться погані жінки. Прожили вони вже кілька років подружнього життя, і тут зовсім друга сторінка життя, зовсім друга сторона медалі. Ще високо сяють зорі, нічка землю криє, десь собака з переляку ще сонно завиє, ще спить мале, ще спить старе, усе відпочиває. А він бродить вулицями, чого й сам не знає. Зненавидів чогось жінку і шепче до себе. Утопився я, бо з води, відьмо, через тебе. Жити більше вже не можу, не маю спокою, куди ходжу, клятий образ твій ходить за мною. Чи серед дня ще ясного, чи темної ночі, бачу твоє жовте лице, не собачі в очі. У ті коси розхрестані, полиняні брови, ніс і морду наподобі старої корови. Умираю, як почую той захриплий голос. Вірте, не сплю, добрі люди, цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просиду. Така мене бере туга, що світа не виджу. Ну чи ж не правда, добрі люди, що я з глузду збився? Ходив собі не женатий, здурів і женився. Треба встидно мені було ото пригадати, коли думав, що ангела приведу до хати. Ох, і ангел мені вдався. Що тут говорити? Можу сміло його разом з хатою спалити. Щоб вона мені зранку ще в'янути почала, ще не було дня, години, щоб вона змовчала. Я й сякий, я й такий, я й не вмію жити, лише вмію їсти, пити і дітей. Бреше, клине, обзиває, не боїться Бога, а на себе не погляне корова без рога. Розрослався, розтовстіла, як ляже, аж страшно. І ото таке треба любить ні за то і ні за що. Як погляну на ту квітку, все відмирає. А влаше п'ят, що не можу, що не замагаюсь. Певно, люди, що не можу з такого ради дати, то треба руки штукувати, щоб її обняти. Легше було втопитися, вмерти і не жити, аніж таке його обнімати і таке любити. На городі капустина вихвалялася. Ах, яка мені чудесна голова дісталася. Та подібної ж немає більше на городі. Як би мені роздобути капелюх по моті? Недалечко коза швендяла без діла. Побачила капустину, узяла та й з'їла. А якою ж це моралью мусить закруглятися? Не всякою головою можна вихвалятися. Що журився козак, не пий вода, обвисли вуса, усмутнів весь лик. Захворів, хвороба не біда, ще гірше сталося, каже січовик. Можливо, десь кресало загубив? Мало в нас на січі залізяк, чи вийшла заміж та, котру любив? Ні, гірше, браття, відповів козак. Образив хтось січовика, а зась? Ще гірше, знов відповіда. Можливо, зран відкрилася якась? У сто раз гірше, запевня, не пий вода. Що ж може бути гірше, поясни. Козак зітхнув,
так тяжко на душі. Оце півдня сидів, латав штани, а роздивився, вийшло, що чужі. У Галкріпі ви дивитесь фрагменти конкурсу гумору та сатири «Грицева шкільна наука 3. Часто чуємо у будні, ще частіше в свято, Україну завоює, поневолить НАТО. Та задумайся, будь ласка, мій земляче брате, чи воно оте НАТО таке дурнувате? Невже вони отам не знають їхні генерали, що давно уже до цурки всіх нас обідрали? Скільки в нас пенсіонерів, скільки інвалідів, скільки всяких чинодралів, скільки дармоїдів. Уявім, що Україну НАТО завоює. Як одягне голодранців? Чим їх нагодує? Та нехай сюди уткнуться натівські машини. Їх роззують за півночі. Повдирають шини. Доведеться інтервентам ночувати в танку, бо на вулиці задушать за консервну банку. В нас на це спеціалістів ой же як багато. І міліція до фені. Що є якесь НАТО? Не хвилюйтесь, громадяни, і живіть спокійно. Нас від НАТО захистили міцно і надійно. Дурнувата в нього мама, шизофренік тато. Хто повірить, що нас може захопити НАТО? Надзвичайно приємно сьогодні констатувати той факт, що фестиваль «Грицева шкільна наука» відбувся. І відбувся саме в нас, тут, в Копишинцях, на Гусятинщині. Адже наша земля, мені здається, як ніде інакше сповнена і гумором, і сатирою, і вона дуже тісно пов'язана. Хочу подякувати всім учасникам, які прибули до нас, а це дуже широка географія, адже це вже третій фестиваль, і він з кожним роком набирає обертів, набирає більшої географії. В цьому фестивалі приймали участь представники з 10 областей нашої України. Я думаю, що це тільки третій, це тільки початок. І він буде нас насичуватися більш колоритними фігурами, більш такими виконавцями, які будуть до нас приїжджати і будуть нам дарувати свій талант, своє мистецтво. Хочу подякувати всім моїм друзям, меценатам, які не пошкодували, скажімо, свого часу, своїх коштів для того, щоб ми разом створили цей прекрасний фестиваль. Подякувати і голові адміністрації, і голові ради, і управлінню культури, і обласному методичному центру, і відділу культури, всім дійсно причетним людям, які причинилися до сьогоднішнього фестивалю. Свято вам! Смійтеся на здоров'я, і ми запрошуємо вас на слідуючий рік, на четвертий фестиваль. Я сподіваюся дуже, що він вже буде все український. Копишинці – дуже чудове місце. Мешканці дуже щирі, відкриті, відверті, теплі. Їх серця мене дуже-дуже зігріли. За це їм вдячний. Всім, хто приймав участь в цьому святі, я виношу велику подяку. І думаю, що ще не перше, не одноразово буду приїздити в Копишинці. Мені тут дуже сподобалось. Кум із кумом п'ють по чарці. Куми, а ви знаєте самому, коли хочете кохати, що ви кажете жоні? А кум витаращив в очі і відповідає: чу, я коли кохатись хочу, на чому йти творкочу, у ліжко лягу і свистю. А жона, коли почує, що у ліжку хтось свистить, роздягається.
танцює, як кобилка, та гарцює і мерщить до мене мечі. Вдруге випили по чарці. Куме, а скажи ще, а що кажу, як кохатись, дуже хочеться жоні? А вона що витіває? Роздягнеться до трусів, вперед груди виставляє, руки у боки і питає: «Ти свистів чи не свистів?» Втретє п'ють, а кум сміється, аж тече по бороді. «Куми, а якщо вона захоче, а ви ні, то як тоді?» Після того, як спитає, чи свистів, чи не свистів, я із ліжка підіймусь, правий чобіт натягаю, а вона на кухню шуст, бо вже добряче знає, адже я не на парад правий чобіт натягаю, а для пенделя під зад. Наче куля вилітає, а із кухні вже кричить: «Вибач, я звідочуваю, ця зараза закипає, чайник на плиті й свистить». Зустрічає мавпа в лісі вовка сіроманця. «Пане, чули, криза в лісі почалася вранці. У новинах про це пишуть і в свободі слова». «А мені проблеми мало. Зуби всі на місці. Як я їв свіженьке м'ясо, так і буду їсти». Та й пішов до мерседеса важкою ходою. А мавпуся до лисиці вже із новиною: «Пані, чули, криза в лісі, криза наступає. Як її нам пережити? Що нас всіх чекає?» «А мені, скажу я чесно, кризи всі до духу. Я носила файну шубку, та й носити буду. Так що мені, моя мила, кризи всі припай». Пишним хвостиком махнула, сіла у Феррарі, а мавпуся залишилась сама на бульварі. Ах, пішла та криза градом, і я не буду вкніти. Вік ходила з голим задом, і буду ходити. Я дуже вдячний всім організаторам, а також учасникам, які не тільки провели оцей чудовий конкурс, але й подарували ще світлий промінчик гумору, сміху і надії на краще майбутнє. Якщо люди будуть дарувати один одному частину своєї душі, свого серця, то між ними буде більше взаєморозуміння, взаємодопомоги, взаємоповаги. І нам легше гуртувати і виживати заради цього. Тому що наш вольнолюбивий, багатостраждальний український народ завжди виживав тільки заради сміху і пісні. Якщо народ сміється і співає, то він бореться. А коли бореться, то він завжди перемагає і домагається свого для своїх дітей, онуків і правнуків. Жінка листа написала, залишила гроші. «Купи яйця на базарі, вибери хороші». Чоловік кмітнув одразу, зайшов до крамниці, купив яйця, собі пляшку на оту різницю. Дома глянув, яйця у штампах. «Боже, що ж робити?» Виклав яйця і почав їх мити. Тут дзвінок, дружина дзвонить, син трубку знімає. «А де тато?» «Тато в ванні яйця миє». Знов дзвінок через годину, у мами тон змінився. «Та де ж там тато? Яйця миє, у ванні закрився». Відпросилася за роботи,
шеф нервує, дзвонить, бо ж зарплата. А де мама? Мама у ванні, гризе за яйця тата. Ми степова зона, північна степова зона України. Значить, теж живемо з веселим гумором, надіємося на краще і бажаємо всім благодійства. Отак от. Кожному копиченці зустріли дуже щиро. Значить, хочеться прибувати сюди щороку. І надіюсь, наші зустрічі будуть продовжуватись. Чоловік заварює чаї із шипшини, бо відвідав інтернет лікарські рослини. На те дійство і питає стурбована жінка: знов колотиш в ніч мікстуру, знов болить печінка. Засіб цей для активації, той відповідає, активує, стимулює, мертве піднімає. Простатити, геморої, потенцію ліче, ще й збільшує вдвоє, втроє, в смислі чоловіча. А жіноче так звужує, і оргазми креше. Проведемо ніч казкову, інтернет не бреше. Вже на ранок жінка кисла, в мислях, як в екстазі, може, те не пити треба, а робити мазі. Будеш мазати з любов'ю, дарувати ласку, то, мабуть, без інтернету побудуємо казку. Веселого настрою. Посміхайтеся, підніміться ранком, посміхніться вдома, чоловік жінці, жінка для чоловіка, до дітей, навіть до тещі. Також посміхніться, вона також ще є дитина, і вам стане жити легше. Посміхайтеся. Сьогодні у Галкліпі ви переглянули фрагменти конкурсу гумору та сатири «Грицева шкільна наука 3». Телеверсія концерту на каналі ТВ4 скоро. З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.